Знову втрати на фронті. Один український військовий там загинув цієї доби під час бойового зіткнення з групою окупантів поблизу Верхньоторецького. І ще 8 бійців зазнали поранень на різних ділянках передової. Найпотужніші обстріли на Донецькому напрямку, зокрема в районі Авдіївської промзони. Там бойовики 4 години поспіль просували з мінометів передові опорники наших армійців. Міни вибухали і в Троїцькому та біля шахти Бутівка. Потім таки в Верхньоторецькому була спроба терористів підійти в притул до української позиції. Наші хлопці відповіли вогнем і змусили нападників з утратами відступити. У штабі АТО кажуть про відносне зменшення кількості атак на Луганському напрямку. Там за добу відбулося 5 ворожих обстрілів, але використовували бойовики великокаліберні 122-мм гаубиці для обстрілів Лопаскіно, Попасної та Кримського. Немає тиші, яку добу поспіль на Приазов'ї. З мінометів окупанти стріляли в бік Красногорівки, Мар'їнки та на ділянці від Павлополя аж до Широкиного. За даними військової розвідки, саме в цьому секторі бойовики нині стягують та активно маскують бронетехніку. Розвідники помітили нові бронемашини на ділянці Заїченкове, Ленінське, Саханка. З Росії за минулі кілька днів прибула чергова партія підкріплення для бойовиків. На станцію Іловайськ прибуло 2 ешелони з військовою технікою та матеріально-технічними засобами. На станцію Харциск – 7 вагонів з боєприпасами. 6 поранених бійців упродовж вихідних доправили гвинтокрилом до Дніпра з передової. 4 залишаються під наглядом медиків у військовому шпиталі. Ще 2 найтяжчих нині в обласній лікарні Мечникова. Вони з однієї бригади зазнали тяжких поранень біля Авдіївки. 21-річний боєць зрешечений буквально осколками. У нього ушкоджені голова, груднина та живіт. Його 19-річний побратим у ще тяжчому стані. Куля практично розірвала внутрішні органи воїна. Утім, медикам вдалося трохи стабілізувати його стан. Сьогодні боєць у реанімації, і лікарі кажуть, почав дихати самостійно. Кульові поранення легенів, печінки, селезінки, нирки, кишечника, шлунку. Тобто, мабуть, в тілі немає жодного такого органу, окрім серця, мабуть, який би не був пошкоджений.